системи. Вони інервюють шкіру, м'язи, залози, внутрішні органи, не тільки в ділянці голови. Ось деякі черепні нерви вони мають значну протяжність і нервують внутрішні органи, які знаходяться в ділянці шиї, грудей, а також навіть живота. Крім того, черепні нерви є нервами органів чуття. Черепні нерви вони позначаються саме римськими цифрами, деколи використовують як мнемонічні техніки, це арабськими цифрами позначають їх відповідно для того, щоб запам'ятати. Ну, взагалі, черепні нерви вони чинять великий вплив на стан різних відділів головного мозку, так як беруть участь у здійсненні мовлення, міміки, поведінки. Ну і багато з них пов'язані з аналізаторами, як із зоровим, слуховим, смаковим, нюховим, шкірним, пропріоцептивним та інтероцептивним. Ну, тобто це та картинка, яка за допомогою, перш за все, аналізу мозку формується у вигляді повного сприйняття, відповідно того, що відбувається назовні. Деякі черепні нерви є частиною складних кірково-ретикулярно-стовбурових чи рецепторно-стовбурово-таламово-кіркових функціональних систем. От, в свою чергу, нюховий нерв – це нервус ольфакторіус, зоровий нерв – нервус окульомоторіус, блоковий нерв – нервус трохлеаріс, стрічастий нерв – нервус трігемінус, відвідний нерв – нервус абдуценс, сьома пара – лицевий нерв – нервус фаціаліс, восьма – присінково-завитковий нервус вестібулокохлеаріс, відповідно, дев'ятий – язикоглотковий гльософарінгіус, десятий – блукаючий нерв, ну і одинадцятий – додатковий ацесоріус, дванадцятий – під'язиковий нервус гіпогльосус. Є класифікація на рухові, чутливі та змішані. Ми також про це ще сьогодні будемо говорити, для того, щоб проаналізувати, яка ж функція кожного, і таким чином скласти повну таку картину щодо їх як класифікації, так і функцій. Ну, знову ж таки, одна із мнемонічних технік – це один ніс, два, відповідно, ока, два зорових нерва, окорухові нерв, блоковий нерв, п'ятий – трічастий нерв, шостий – або відвідний, сьомий – у вигляді морковинки – це лицевий нерв, присінково-завитковий восьмий, вестибулярний апарат і слуховий орган слуху і рівноваги, язикоглотковий нерв дев'ятий, блукаючий нерв нервус вагус, нервус ацесоріус одинадцята пара і дванадцята гіпогльосус. В свою чергу, якщо говорити про розвиток, це також має певну таку важливу функцію, тому що особливості філо- та онтогенезу черепних нервів вони пов'язані з такими факторами, як розвиток органів чуття і зябрових дух, редукція головних самітів. Третя, четверта, шоста пара черепних нервів, ну або це слово пари, вони класично не використовуються, якщо описується один нерв, якщо це дві, справи та лівий, то використовується, запам'ятайте. Саме третя, четверта, шоста пов'язані з середнім мозком і мостом, а також з головними або передвушними міотомами. Третя пара черепних нервів пов'язана з першим передвушним міотомом, четверта – з другим міотомом і шоста – з третім міотомом. П'ята, сьома, відповідно восьма, дев'ята, десята, одинадцята пара черепних нервів, вони пов'язані з ромбоподібним мозком і зябровими дугами, це нерви зябрового походження. П'ята пара, відповідно, черепних нервів пов'язана з першою зябровою дугою. Сьома і восьма, які відділилися в процесі від сьомої пари в процесі розвитку, і вони пов'язані з другою зябровою дугою. Ну і дев'ята, десята, одинадцята пара. Це черепні нерви, група блукаючого нерва із третьої, четвертої і п'ятої зябрових дуг. Ну, тут схематичне зображення горлових дуг. Перша горлова дуга,
Ви бачите, є горлові щілини, які відділяють першу від другої, відповідно, третя горлова, четверта горлова дуга. Ось. Ну і кожна дуга містить хрящовий компонент, нерв, артерію та м'язовий компонент. Запам'ятайте, будь ласка. Ну, а тут вже сканувальна електронна мікрофотографія горлової ділянки ембріона, наприклад, миші, що демонструє горлові дуги, кишені, відповідно, та щілини. В свою чергу, кожна горлова дуга інервується своїм власним черепним нервом. Трійчастий нерв, наприклад, так, інервує першу горлову дугу, має три гілки, відповідно, очна, верхньощелепна, нижньощелепна. Далі нервом другої дуги є лицевий нерв, сьома пара. Нервом третьої дуги є язикоглотковий нерв, і мускулатура четвертої дуги інервується верхньою гортанною гілкою блукаючого нерва, а шосту дугу інервує зворотня гілка також блукаючого нерва. Дванадцята пара черепних нервів розвивається шляхом з'єднання нервових волокон верхніх шийних спинномозкових нервів, пов'язана з постбронхіальними, або вони називаються зазебрами, завушні міотоми. Щодо класифікацій, знову ж таки, черепних нервів, класично чутливим вважається нюховий, зоровий і просінково-заводковий нерв. Ось класично чутливий нюховий, зоровий, просінково-заводковий нерв. Щодо рухових нервів, це блоковий, відвідний, додатковий, підязиковий. Ну і змішані окоруховий, тому що містить рухові, а також парасимпатичні волокна. От запам'ятайте, третя пара, змішаний нерв, досить часто її характеризують як чисто руховий. Це є помилкою, тому що треба обов'язково враховувати, що там є ще парасимпатичні волокна, значить він змішаний. Трійчастий нерв, рухові чутливі волокна, ну, лицевий, язикоглотковий, блукаючий, рухові чутливі і парасимпатичні волокна відповідно. Ось. В свою чергу, якщо говорити про ті ділянки, які відповідають перш за все за отримання функції, за забезпечення функції черепного нерва, наприклад, нюховий нерв, нюхові нитки, так? От і далі регіоольфакторія носової порожнини, тобто є ділянка чутлива, звідки сприймається чутлива інформація внаслідок, ну, тут внаслідок хімічних реакцій, як в нюховому нерві, так і в зоровому нерві, так? Ось трактус оптикус, язма оптикус, дохіазма оптикус, відповідно, це зоровий нерв. Після зорового перехрестя це вже зоровий шлях, периферійна частина, відповідно, аналізатора зору. Ну і присінково-завитковий – це рецепторні клітини статокінетичного аналізатора і рецепторні клітини слухового аналізатора, відповідно. Далі йдуть передача імпульсу до підкіркових центрів зору, то, перепрошую, підкіркові центри слуху. Ось, і далі через аналізатори, відповідно, аналізується ще і в ділянці кори. Номер черепного нерва свідчить про розтрокаудальне опорядкування, згідно яким кожен нерв виходить через отвори в основі черепа. Про розтрокаудальне опорядкування, згідно яким справжні черепні нерви прикріплюються до стовбура головного мозку, винятком є 11-та пара, що прикріплюється до розтрального кінця спинного мозку. Розтрокаудальне, ну, класично розтральний – це передній або дзьобовий, тобто в ділянці носа у людини, так? Кауда – це хвіст, розтрокаудальне опорядкування – це нахил під кутом, відповідно, в тому числі і розміщеного там стовбура мозку, і в стовбурі мозку містяться ядра черепних нервів з 3 по 12 пару, запам'ятайте. Перша та друга пара, вони ядер, відповідно, не мають, це продовження, так зване продовження головного мозку назовні. Ну, важливий момент – це виведення, проходження, так, черепних нервів саме через отвори в основі черепа,
Крібрів, ляміна кріброза осетної далі, є часті отвори для нюхових, відповідно, нервів, нюхові нитки, так? Каналіс оптікус, ну тут варто підкреслити, що лише каналіс оптікус і каналіс нерві гіпогльосі мають одноіменну назву для того, щоб там проходили відповідні нерви. Щодо проходження певних гілок, певних нервів, мається на увазі нервус офтальмікус, п'ята пара, але вона має декілька гілок. Ось перша її гілка проходить фісура, відповідно, орбіталіс суперіор, але разом з тим фісура орбіталіс суперіор проходить окоруховий нерв, блоковий нерв і нервус абдуценс, відвідний нерв. Тобто практично вся група окорухових для того, щоб забезпечити функції рухів очей, в тому числі проходить через фісуру орбіталіс суперіор. Через форамену ротундум друга пара нервус максиляріс піде для іннервації відповідно ділянки верхньої щелепи, в тому числі зубів верхньої щелепи. Форамен овалі це відповідно для іннервації, для проходження нервус мандібуляріс. Нервус мандібуляріс третя гілка п'ятої пари. Меатус акустикус інтернус, нервус фаціаліс і нервус вестибулі кохлеаріс, форамен югуляре, яремний отвір. Пам'ятаєте, в цьому отворі відповідно виходить, якщо говорити про судини, там формується стік пазух, якщо в порожнині черепа, далі на нижній основі черепа з цього отвора виходить форамен югуляре. Тобто вена югуляріс інтерна, ось збирає венозну кров з порожнини черепа. Разом з тим там виходить вагус група. Так звана вагус група – це 9-та пара, 10-та і 11-та пара черепних нервів. Ну і відповідно 12-та пара, каналіс нервів гіпогльосі, ось виходить відповідно через каналіс нервів гіпогльосі. Щодо локалізації ядер, ще раз підкреслюю, ділянці середнього мозку локалізуються ядра відповідно третьої, четвертої пари, з п'ятої по восьму це рівень моста, і з 12-ї по 9, з 9-ї по 12-ту це ділянка довластого мозку. Тобто стовбур мозку середній мозок, міст та довластний мозок. В цих стовбурі мозку в трьох ділянках локалізовані саме справжні ядра справжніх черепних нервів з 3-ї по 12-ту пару. Черепні нерви поділяються на несправжні та справжні. Ось несправжні черепні нерви, перша та друга пара, є виростками переднього мозку, перша пара нюхового мозку, друга пара проміжного мозку. Деміелінізуючі захворювання центральної нервової системи, такі як, наприклад, розсіяний склероз, вони призводять до ураження тільки несправжніх черепних нервів. І навпаки, захворювання справжніх черепних нервів не поширюється на нюховий та зоровий нерв. Тобто є така особливість. Розсіяний склероз, ви бачите, міелін огортає нервове волокно, це асони, так? От, відповідно, при розсіяному склерозі саме руйнується ця міелінова оболонка нервових волокон. Несправжні черепні нерви є чутливими, але немає чутливих ядер і чутливих вузлів. Ще раз підкреслюю, перша та друга пари, вони не мають ядер або чутливих вузлів, це класично. Є рецептори, ну і знову ж таки, якщо дивитися на цей малюнок, наприклад, ось це позначення, це містейк, ну, помилка, так, тому що саме в цій ділянці, де є фараміна криброза, буде формуватись саме черепний нерв, перший нервус ольфакторіус, в свою чергу бульбус ольфакторіус, і ось ця частина, це трактус ольфакторіус, це вже периферійний периферійна частина ніфового аналізатора. Ось зоровий нерв, звісно, йде від ока, ну і має там чотири частини, ще про це проговоримо. Щодо класифікації клініцистами, справжні черепні нерви, тобто з 3 по 12 пару, поділяється на окорухові, це 3, 4, 6 пари, нерви мосту, мозочкового кута,
п'ята, сьома і восьма пари, і каудальні нерви, це з 9 по 12 пару, відповідно. В свою чергу, ну, найкращий варіант для запам'ятовування, де виходять черепні нерви, наприклад, в ділянці стовбуру мозку, це за такою схемою, наприклад, зліпити з пластиліну, в тому числі стовбур мозку, і з допомогою там різнокольорових, наприклад, сірників, показати, як виходять в ділянці довгастого мозку моста і середнього мозку черепні нерви. Щодо того, як периферійні нерви утворені пучками нервових волокон, які об'єднані сполучно-тканинними компонентами, оболонками, тобто це, звичайно, є ендоневрій, переневрій і епіневрій, відповідно, розрізняє два види нервових волокон – це безмієлінові і мієлінові. Обидва види волокон складаються з центрально розміщеного відростка нейрона, осьового циліндра, оточеного оболонкою і шванівських клітин, так званих лемоцитів. Ну і черепні нерви, наприклад, шеститижневого ембріона, це оцей нерв позначений, наприклад, під восьмим номером. В даному малюнку, звичайно, важливим є саме розвиток цих периферійних гілок у плода, тому що саме периферійні гілки, вони йдуть до ділянок іннервації, і в ембріональному періоді розвиток периферійних гілок може бути внаслідок тератогенного впливу, тобто впливу чогось чужорідного, так, невідповідним, і таким чином буде певна дисфункція. Ну, знову ж таки, до описання, до обробки ось такої схеми також вам в чат ще надішлю, ну, для описання цього відео, так, опишу, скину посилання, де ви можете використовувати таблицю Вебера, досить такі вдалі схематичні малюнки, які показують і локалізацію ядер, і назву ядер, які волокна проходять, через які утвори вони проходять, через які канали, щілини, борозни, ну і так далі, і що вони, які ділянки інервації забезпечують. Тобто, опрацювавши, наприклад, ось таку схему повноцінно, ви також будете мати уявлення про черепні нерви. Ну, в свою чергу, підкреслюю, є багато малюнків. Я сподіваюся, що впродовж цієї інформації ви також намалюєте певну схему, хай вона буде навіть чорно-біла, в ідеалі, щоб вона була різнокольорова, і запам'ятаєте мінімум локалізацію, класифікацію черепних нервів. Ще раз підкреслюю, ось ви повинні критично ставитись до будь-якого малюнка, який зображує черепні нерви. Перша помилка, яку ви, наприклад, ось тут могли знайти, це bulbus olfactorius. Але, звичайно, в цій ділянці до цієї bulbus olfactorius будуть підходити саме перша пара черепних нервів справа та зліва, це nervus olfactorius. В свою чергу, якщо говорити про локалізацію, повторити локалізацію, наприклад, ядер черепних нервів на рівні стовбура мозку. Перше, що, знову ж таки, ви вже чітко пам'ятаєте, що стовбур мозку складається з середнього мозку, моста і довгастого мозку. В свою чергу, на питання, які ядра середнього мозку, моста або довгастого мозку, ви повинні чітко розповідати, що є власні ядра, наприклад, середнього мозку, ви пам'ятаєте, ну, наприклад, нуклеус рубер, так, там інші, і ядра черепних нервів, це, наприклад, третя та четверта пара, нервус опіліомоторіус і нервус, відповідно, трохліаріс. В свою чергу, звичайно, важливим таким моментом є певна характеристика розміщення ядер, наприклад, п'ятої пари, що вона класично розташована на рівні моста, але ви бачите, ядра досить такі пролонговані у своїй формі, от, і вони частково будуть розташовані і в ділянці середнього мозку, і в ділянці довгастого мозку.
Знову ж таки, саме око, саме рухові ядра, вони розташовані ближче до серединної лінії. Ось чутливі ядра черепних нервів, вони розташовані на периферії, якщо ми дивимося по центральній такій частині. Ось, в свою чергу, знову ж таки, якщо описувати певно черепні нерви, ось можна ще в кінці до цих малюнків повернутися для того, щоб розуміти, чому ж саме зображують певні черепні нерви у вигляді цифр для запам'ятовування і таке інше. Ну, знову ж таки, якщо говорити про загальні такі схеми, які говорять про класифікацію черепних нервів, є досить таки багато особливостей. Ну, класично пишуть назву нерва, номер назву нерва. Ще раз підкреслюю, ось така нумерація, вона не типова для черепних нервів, використовуються саме римські цифри. Ну, але для запам'ятовування, так, нерус ольфакторіус має певну функцію, це забезпечення, перш за все, нюху, нервус оптикус. Тут вказано, знову ж таки, те, що, наприклад, це функція, ну, так би, візія, да? Дуже популярне слово зараз, тобто, чи є візія, тобто, як там, якщо говорити щиро українською мовою, тобто це бачення, так? Бачення того, що відбувається, є в певних там організацій, компаній, візія майбутнього і таке інше. Ну, основне візія або бачення того, що має відбутись з вами, це, звичайно, з допомогою в тому числі зорового аналізатора ви здобудете багато інформації, ви її проаналізуєте, і саме головне, ви її будете використовувати для покращення стану, для лікування ваших пацієнтів, ну і таки, да, і так далі. Ну, а перш за все, звичайно, зоровий нерв використовується кожною людиною, звичайно, для того, щоб аналізувати, що відбувається назовні. Ну, і ви пам'ятаєте, якщо говорити про зоровий аналізатор, це 80, а то й більше відсотків від того, що людина сприймає. Окоруховий блоковий відвідний нерв, нерв – це рухи очей, відповідно. Трічастий нерв, ну, поговоримо, це не тільки чутлива інервація. Якщо трічастий нерв, варто знову ж таки відразу запам'ятати, що це ще і жувальні м'язи, ось, які будуть рухати зуби, ну, відповідно, верхню, нижню щелепу до верхньої, забезпечувати жування. Лицевий нерв – це вже така чутлива і смакова функція, за допомогою цього відбувається аналіз, відповідно, рухів і м'язів і таке інше. Дуже часто, наприклад, вестибулярний кохлеаріс, його називають нервус акустикус, що є принципово невірним. Акустикус – це тільки слух. Вестибулярний кохлеаріс – це і баланс, і присінково-завитковий нерв, так? Тобто орган слуху та рівноваги, відповідно, це ж частина його, це присінково-завитковий нерв на периферії. Ну, звичайно, відповідає за координацію рухів також. Щодо 9, 10, 11 пари, як ми говорили, вже це вагозгрупа, але є певна їх характеристика і особливість. Ну, і знову ж таки, під'язиковий нерв – це рух язика, ну, наприклад, рух язика для того, щоб зробити, відповідно, поїдання, наприклад, морозива, так, класично. Знову ж таки, дуже багато різних схем з тим, як характеризується нерв-композиція і певні функції. Ну, якщо в табличному варіанті, то відобразити всі функції, наприклад, черепних нервів дуже складно, але описують основні функції, наприклад, нюх, зір,
ну і так далі для певних черепних нервів. Ми вже в деякій мірі згадували, але ось така от схема. Ми зараз при описанні всіх черепних нервів будемо згадувати про їх особливість. Знову ж таки, ось така загальний такий малюнок, представлений для того, щоб знову ж таки схематично запам'ятати певну локалізацію, певні функції черепних нервів з допомогою саме римських цифр. Ось, ну, багато також мнемонічних технік для запам'ятовування саме гілок. Наприклад, восьма пара ось тут показана: рамас темпораліс зігоматикус букаліс мандібуляріс і цервікаліс за допомогою пальців кисті можна запам'ятати. Інший варіант, ну, ще розмалювати за допомогою різних кольорів і м'язи намалювати, і їхню функцію. От. В свою чергу, якщо говорити саме про нюховий нерв, наприклад, звичайно, один ніс, так, і це такий непарний утвір, ніс мається на увазі на обличчі, але в свою чергу ніздрі, нарис, вони поділяють носову порожнину на, ну, вхід в носову порожнину, носова перегородка поділяє її відповідно, і за допомогою саме нервус ольфакторіус сприймається те, що відбувається, наприклад, локалізація в носовій порожнині. Пам'ятаєте, є в носовій порожнині така ділянка, як регіо ольфакторії, верхній носовий хід, з допомогою нюхових рецепторів, які розташовані на кінцевих елементах оцих філій ольфакторії. Молекули, які сюди приходять, відбувається хімічна реакція аналізу того, яке повітря відповідно людина вдихає, далі проходить до периферійної частини нюхового аналізатора, бульбус ольфакторіус, трактус ольфакторіус, і відповідно до ділянок аналізів мозку. Якщо говорити про опис кожного черепного нерва, перша описує вихід з мозку, наприклад, черепний нерв, нюховий нерв, нерус ольфакторіус, має таку характеристику, як несправжній чутливий, вихід з мозку, бульбус ольфакторіус. Далі, вихід з черепа, це ламіна кріброза ет осет медалі. І ділянки інервації регіо ольфакторія порожнини носа. Ось таким чином, ще раз підкреслюю, в ділянці стовбура мозку ніяких ядер, вузлів немає, саме перша та друга пара черепних нервів. Ось, ну, схематично різні моменти можна зобразувати. Перша, це, наприклад, нюхова частина слизової оболонки носа, далі дірчаста пластинка ос етмейдалі. Ну і тут вже йде певна послідовність дій проходження нервових імпульсів саме нюхового аналізатора. Ну і перш за все, точніше, в самому кінці це аналіз в ділянці гачка, склепіння, морського коника, гіпокампа. Ось і таке інше. Носова порожнина, регіо ольфакторії, ну, відповідно, регіо респіраторії. Таким чином повітря заходить через ніздрі до верхньої частини, аналізується в верхній частині відповідної молекули, сам запах, далі проходить по регіо респіраторії, попадає в подальші дихальні шляхи. Звичайно, важливий момент, як таке потужна інервація чутлива саме в цій ділянці. Знову ж таки, можна подивитися, що під слизовою досить потужне кровопостачання відбувається всієї слизової носової порожнини. Ну і варто також пам'ятати, що поруч із нюховими нервами розташована велика кількість гілок інших нервів, в тому числі п'ятої пари черепних нервів, нервус тригемінус, ось, для забезпечення функції. Ну, в свою чергу, якщо на справжньому препараті
шукати знову ж таки нюхові нерви. Це також дуже легко можна локалізувати. Ділянка ось майдалі, нижче в носовій пажнині, регіо ольфакторія, ось такі от нитки. Це саме нюхові нерви, які будуть забезпечувати відповідно цю функцію. Ну, ось тут знову ж таки на цьому препараті слизова оболонка, так, це адітус ад синус максиляріс пазухо гаймора. Ну, цікавий такий момент, що туди може досить таки велика частина, наприклад, цього пінцету зайти для того, щоб підкреслити величину саме гайморової пазухи. Ось. Ну, знову ж таки, по нейрону, якщо говорити, то другий нейрон починається в нюховій цибулині. Ось. Є певний зв'язок між нейронним і саме дуже варто, абсолютно буде логічно підкреслити, що нюховий аналізатор, він пов'язаний в тому числі із смаковим аналізатором. Ось функція нюхового нерву – це сприйняття запахів, забезпечує декілька нейронів від слизової оболонки носа до гіпокампу. Ну і є таке поняття, як ураження нюхового нерва. Вона виникає повна втрата нюху, аносмія або часткове його порушення. Досить часто це пов'язано із вірусними гострими захворюваннями, ось в тому числі обізнаність про аносмію. Ну, упродовж цього тижня, наприклад, був навіть день обізнаності про аносмію. Тобто, чому це виникає? Ми ж з вами його частково говоримо про те, що, власне кажучи, дуже важливо розуміння того, що втрата нюху вона може бути часткова, повна, от, і таке інше. Ну, крім того, нюховий нерв може служити вхідними воротами для інфекції мозку і менінгеальних оболонок. Хворий, наприклад, не може усвідомлювати втрату нюху. Замість цього він у зв'язку з виникненням нюху і зникненням нюху може скаржитись на порушення смакових відчуттів, тобто порушення, наприклад, смаку, так? Оскільки сприйняття запахів дуже важливо для формування смаку їжі, ну і простежується зв'язок між нюховою системою і нуклеус трактус солітарі. Одностороння аносмія більш типова для неврологічних захворювань, ніж двостороння. Унілатеральна, білатеральна аносмія – класична ознака менінгіоми нюхової ямки. Характерна вона і для інших пухлин, розташованих в передній черепній ямці. Ну і аносмія може бути наслідком черепно-мозкової травми. Це білатеральна аносмія, найчастіше виникає на холоді, особливо це типово для осіб похилого віку. Щодо другої пари черепних нервів, нервус оптікус, пам'ятаємо, у нас є два умовно ока, два зорових нерва. Основна функція зорового нерва – це так звана візія, тобто бачення. От, в свою чергу, зоровий нерв, він поділяється на чотири відділи. От, внутрішньоочна, далі очно-ямкова, далі, відповідно, канальна, в каналіс нервус, каналіс оптикус, ось, і внутрішньочерепна, після цієї третьої частини, канальної частини, внутрішньочерепна – це та ділянка, яка після виходу з каналіс оптикус йде до зорового перехрестя. Вихід з мозку, а точніше буде попадання до ділянки хіазма оптикус, так? Вихід з черепа, каналіс оптикус, ділянки інервації – це, відповідно, сітківка. От, ну і так звана друга пара черепних нервів, в свою чергу, так як і перша, ніяких нервів, тобто ніяких ядер, ніяких вузлів в ділянці стовбура мозку також немає. Ще раз підкреслюю, що перша та друга пара черепних нервів – це фактично продовження з головного мозку в ділянці контакту із зовнішнім середовищем. Перша пара – це нюхова ділянка слизової оболонки носа. Другий черепний нерв – це нервус оптикус, відповідно,
в ділянці очної ямки, так, в ділянці каналу і дозорового перехрестя. Ось. Ну, знову ж таки, пам'ятаєте будову ока, сітківка – це та ділянка, там, де будуть розташовані рецептори саме зорового нерва, внутрішня очна частина всередині бульбус окулі. Ось, в свою чергу, очно-ямкова частина – це та частина, яка йде від очного яблука, від ока самого, в ділянці очної ямки орбіти. От, і далі буде заходити в ділянку каналіс оптикус, так? Ось, і внутрішня черепна частина – це до ділянки, знову ж таки, зорового перехрестя. Ну, і також важливий такий нюанс, що саме до ділянки зорового нерву з допомогою певних таких анатомічних особливостей прикріплюються також і окорухові нерви, ось і до ділянки кісток, і до ділянки нервів, для того, щоб забезпечувати рухи очей. Важливий момент, де саме, в якій ділянці буде, наприклад, локалізовано, мається на увазі порушення або травма саме цього зорового нерва, тому що в різних ділянках дозорового перехрестя, наприклад, в ділянці самого ока чи в ділянці проходження каналу, от, якщо вже говорити після зорового перехрестя, це зовсім інша характеристика уражень. От, взагалі, функція зорового нерву – це насамперед передача світлових подразнень. Ось, цей шлях починається в сітківці Лидка, де розташований рецепторний апарат у вигляді комплексу колб, колірний зір і паличок, чорно-біле зображення, а також гангліозних клітин, периферічні відростки яких пов'язані з колбочками, паличками, а центральні, об'єднавшись, становлять зоровий нерв. Ну, і завдяки оптичному середовищі очі медіальної половини сітківки сприймають подразнення від зовнішньої частини поля зору і навпаки. Сам зоровий нерв, який через форамен оптикум входить в порожнину черепа, йде до мозку і утворює зорове перехрестя, хіазма оптикум, ось ви бачите, так? Ну і є певні дисфункції, наприклад, зниження гостроти зору називається амбліопією, повна втрата амаврозом. В свою чергу важливе також те, що, наприклад, вроджений амавроз Лебера, описано ще в 1867 році. Ось це вроджена сліпота, маятникоподібний ністаг і розвиток пігментних порушень сітківки в більш похилому віці. От, в свою чергу, спадкова оптична нейропатія або спадкова атрофія зорових нервів Лебера або хвороба Лебера. От, це не те ж саме, що амавроз Лебера. Назви схожі, але клінічні прояви відрізняються. Це мітохондріальні, відповідно, мітохондріальне захворювання маніфестує, правило, в 15-35 років. Проте вік початку захворювання може варіювати також. Ну, ось Теодор Лебер, німецький офтальмолог, описав ряд захворювань ока, серед них спадкову атрофію зорових нервів, оксидативний риніт. Вивчав окремо питання кровотоку, циркуляції рідини в оці. Ну і є таке поняття, як склепіння Лебера. Це мале венозне склепіння, розташоване між венозним синусом склери, шлемів канал і просторами рогівки райдушку. Рогівки райдушкового кута. От. При будь-яких патологічних процесах в головному мозку, які уражують перехрест зорового нерва, зоровий тракт або шлях, виникають різної форми випадіння полів зору. Захворювання зорового нерва можуть бути запального характеру, це неврити застійний, наприклад, сосок дистрофічна атрофія, наприклад, характеру.
Ну, ось так, наприклад, виглядає менінгіома зорового нерва, тобто внаслідок збільшення саме зорового нерва, він саме очне яблуко буде випирати назовні. Є таке поняття як глаукома, комплекс захворювань характеризується постійним і періодичним станом, коли підвищується внутрішньоочний тиск і порушується живлення нервових клітин та їх волокон. В результаті розвивається атрофія зорового нерва. Якщо говорити про особливість самого зорового нерва, тут варто підкреслити, що там, крім того, проходять всередині певна кількість судин. Ось, ну і для аналізу зорового нерва також спостерігають за дном очного яблука, зоровий нерв, наприклад, в нормі, атрофія зорового нерва. Часткова атрофія зорового нерва, ви бачите, яка поступово прогресує, так? Ось це та картинка, яку, наприклад, людина може бачити. Застійний диск зорового нерва, незапальний набряк, який є ознакою підвищення внутрішньочерепного тиску. Ну і знову ж таки, різні частини, різні відділи зорового нерва, їхнє притиснення, їхня травма – це певна характеристика для опису цих патологій. Щодо окоорухового нерву, нервус окульмоторіус, третя пара черепних нервів, знову ж таки, сама назва окульмоторіус, але варто підкреслити, що є дві гілки, верхня та нижня гілки цього нерва. Ви пам'ятаєте, що ядра локалізуються в ділянці середнього мозку, субстанція грізея централіс на вентральній стінці акведуктус церебрі на рівні колікулі суперіоріс ляміна та кемезенцефалі, відповідно, нуклеус нервус окульмоторіус і також, відповідно, нуклеус ацесоріус нерві окульмоторію. За допомогою, знову ж таки, аналізу того, що вихід з мозку сулькус фоса інтерпендикуляріс і сулькус нерві окульмоторію – це ті структури на ділянці мозку, в ділянці яких він буде виходити. Ну і вихід з черепа – фісура орбіталіс суперіор. В свою чергу, якщо навіть проаналізувати нервус окульмоторіус, тільки схематичні малюнки, це ми бачимо, що є певні гілки до м'язі очей, ось інші гілки також до, тобто гілки, які не відповідають тільки за рухову функцію, знову ж таки в ділянці середнього мозку локалізується ядра третього нерву, нервус окульмоторіус. Ось, крім того, фісура орбіталіс суперіор, так? Ну, якщо говорити про ділянки інервації, верхня гілка – це прямий, верхній прямий м'яз ока і мускулюс леватор пальпебри суперіоріс. Нижні гілки – це мускулюс ректус інферіор, медіаліс ректус, облікус інферіор, крім того, мускулюс ціліаріс і сфінктер попіллі. От, варто також підкреслити, що є парасимпатичні волокна, в свою чергу, які забезпечують розгляд цього нерва як не тільки рухового за функцією, а і ці парасимпатичні нервові волокна інервують гладенькі м'язи ока, це м'яз вузової зіниці, мускулюс інтерпапілля, і віковий м'яз мускулюс ціліаріс, що забезпечує процес акомодації. Знову ж таки, це через те, що ці парасимпатичні нервові волокна проходять і через віковий вузол, його певні подальші ділянки інервації – це м'яз звужувач зіниці і віковий м'яз. Ну і за допомогою інервації, звичайно, самих м'язів ока, це більшість м'язів ока, які буде інервувати нервус окульмоторіус. Ви розумієте, що нервус абдуценс – це лише один м'яз мускулюс ректус латераліс. Ось і нервус трохлеаріс – це мускулюс облікус суперіор. Практично всі інші м'язи
ока, а їх всіх шість, так, це інервація за допомогою nervus oculomotorius. Ну, ось тут показано вдало трохлія, так, це шоста пара. Патологія третьої пари або окорокового апарату, так званого, обумовлена місцевими причинами, які переважно пов'язані з змінами в м'язах або нервових гілках, так і центральних, залежить від уражень провідних шляхів центральних окорокових нервів внаслідок судинних порушень, запальних пухлинних процесів, травм або аномалій розвитку головного мозку. О, збіжна косоокість, розходженість косоокості викликає внаслідок перетягування очей назовні і вниз збереженим тонусом м'язів антагоністів. Ураження третьої пари характеризується опущенням верхньої повіки, це так званий птоз, розбіжностю, косоокістю і мідріазом, це розширення відповідно зіниці. Ось. Блоковий нерв, нервус трохлеаріс, як ми вже говорили, це нерв, який інервує м'яз мускулюс обліквус суперіор. Трохля – це сам блок, ось це такий сухожилковий утвір, власне, через який перекидається цей м'яз для забезпечення його функції. Ядра, субстанція грізея централіс на вентральній стінці акведуктус церебрі на рівні колікулі інферіоріс, ламіна текті мезенцефалі, ядра, нуклеус нерві трохляріс, вихід з мозку, дорсальна поверхня стовбуру позаду ламіна текті, через фісуру орбіталі суперіор проходить разом із третьою, шостою та першою гілкою трічастого нерва, ділянки інервації мускулюс обліквус суперіор. Ось, як третя, так і четверта пара, ядра розташовані на рівні середнього мозку, відповідно, через фісуру орбіталі суперіор буде проходити, відповідно, нервус трохліаріс. В свою чергу, знову ж таки, ось вихід із ділянки самого стовбура мозку, ось показаний. Ну і виходячи, він проходить, це суто руховий нерв, інервує лише один м'яз, мускуліс обліквус суперіор, трохля, блок, це оцей сухожилок, через який перекидається мускуліс обліквус суперіор відповідно. Ось. Блоковий нерв інервує єдиний м'яз, відповідно, порушення, ізольоване ураження блокового нерву спостерігається рідко, так як ядро його знаходиться в безпосередній близькості від крупноклітинних ядер третього нерва. Крім того, параліч мускуліс облікус околі облікус суперіор в якійсь мірі компенсується спільними зусиллями інших м'язів. Тобто така велика кількість м'язів ока, вона має також і компенсаторну таку діяльність. Може бути легке схоження косоокість, сходжена косоокість з поворотом очного яблука вгору і досередини, а також диплопія при погляді вниз. Тобто, наприклад, коли хворий дивиться собі під ноги. При ураженні блокового нерву може двоїння предметів при погляді вниз, невелика косоокість. Ну, двоїння, але тут підкреслити варто, що при погляді вниз. Трічастий нерв, нервус трігемінус. Досить такий складний нерв для описання. Ну, в свою чергу, трічастий нерв характеризується тим, що буде мати три гілки, взагалі п'ята пара черепних нервів, трічастий нерв. Ядра класично локалізуються в ділянці моста, але вони продовжуються і до середнього мозку, і до власного мозку, і навіть до ділянки спинного мозку. Проєктуються на локус цероліус і ядра нуклеус моторіус, нуклеус принципаліс, нуклеус спіналіс, нуклеус мезенцефалікус, вихід з мозку між передньою поверхнею моста і середньою ніжкою мозочка. Ось, і вихід з черепа – це фісура орбіталіс суперіор, перша гілка, форамен ротундум і форамен овалі, відповідно, друга і третя гілка. Ну, ось тут показано ядра, наприклад,
стрічастого нерва, які доходять і до середнього мозку, до рівнього моста, до вастого і навіть до спинного мозку. Ось. В свою чергу, сам нервус трігеміус це досить коротка така ділянка від стовбура мозку до трійчастого вузла, це до 1 см. Далі класично описують перша, друга і третя гілка трійчастого нерва, нервус офтальмікус, відповідно, гілками лакрималіс фронталіс назоцеліаріс і формує віковий вузол також гілки, так? Ось показано. Це досить таки потужна кількість, як ви бачите, гілок від нервус, від першої гілки трійчастого нерва. Так само потужна кількість гілок іде до ділянки інервації і в тому числі і пазухи, слизової оболонки пазухи Гаймора і до зубів верхньої щелепи, плексус денталі суперіор буде формувати. Ну і нервус мандібуляріс, каналіс нерві мандібуляріс проходячи, буде також інервувати велику кількість гілок для зубів нижньої щелепи. Ну, знову ж таки, підкреслюю, що крім того, що три гілки інервує, має особливість інервації чутливої, крім того, рухова функція, ось тут показано, да, від третьої гілки відходять рухові гілки, нерви для інервації саме жувальних м'язів. Це також дуже важливий такий момент. Знову ж таки, схематично можна по-різному зображувати ось такі і проходження нервів, так? Тут підкреслено те, що є форамен супраорбіталя, інфраорбіталя і форамен менталя. Це три отвора на зовнішній частині черепа, доторкаючись навіть до яких, можна говорити про ураження одностороннє, двостороннє трійчастих нервів, чи це взагалі сильне таке ураження в ділянці, наприклад, стовбура мозку і таке інше. Ну, крім того, кожен нерв, нервус офтальмікус, наприклад, при його кожну гілку варто описувати нервус, наприклад, офтальмікус, нервус максиляріс і нервус мандібуляріс, перша, друга і третя гілки трійчастого нерву, але вони в свою чергу мають або гілки, або нерви, так? От, і з певними ділянками інервації для того, щоб тільки описати повністю нервус трігеміус, це біля години, двох, трьох повністю деталізовано описуючи. Нервус офтальмікус, нервус максиляріс, ось такі у вигляді навіть схематичних зображень у вигляді нервус мандібуляріс, гілок, ділянок, що проходить. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти функції. Ну, якщо говорити про чутливу інервацію ділянки обличчя, відповідно до ділянки обличчя є нервус офтальмікус, ви бачите, ось така характерна певна маска. Відповідно, нервус офтальмікус має ділянку інервації на шкірі обличчя, нервус максиляріс, ось така характеристика, і нервус мандібуляріс. Ще раз підкреслюю, форамен супраорбіталя, інфраорбіталя і форамен менталя – це тих три точки, які можна натиснути і проаналізувати, відповідно, чи є в тому числі запалення трійчастого нерва в ділянці виходження кінцевих гілок. Якщо і тут, в ділянці супраорбіталя, інфраорбіталя і форамен менталя буде, відповідно, певний біль з одного боку, це як варіант говорить про ураження, ось так, виходження ось тут і ось тут. Ви бачите, це все поєднано із трійчастим нервом, з трійчастим вузлом, і це як характеристика уражень нерва повністю з одного боку. Інша характеристика, що може бути з іншого боку також, ну це не так часто буває, що прямо двостороннє, але
Тут вже зовсім інша тактика для постановки діагнозу використовується таке ж. Щодо шкіри нижче ділянки інервації третьої гілки п'ятої пари, це від шийного сплетення, ви бачите, так? Особливість інервації шкіри в ділянці порус акустикус екстернус, ділянки входу в носовий, в слуховий хід, перепрошую, так? То тут ділянка інервації блукаючого нерва і дорсальні гілки шийних спинномозкових нервів забезпечують ділянку інервації саме шкіри голови задньої такої потиличної ділянки, так, тім'яної потиличної ділянки, ділянки шкіри. Ну, знову ж таки, існує багато різних схем для позначення черепних нервів, саме їх гілок, як вони проходять. Це має велике клінічне значення. Приклад який: при болю в зубах верхньої щелепи, наприклад, можна говорити і варто підкреслювати, що обов'язково, не дивлячись на те, що тут може бути, наприклад, виражений каріес або травми зубів, треба робити знімок, який мав би характеристику і верхньощелепної пазухи, тому що це може бути пов'язано з тим, що слизова оболонка верхньощелепної пазухи, яка, наприклад, ця пазуха повністю при гаймориті буде заповнена лейкоцитами, відповідно буде тиснути на ці нерви і внаслідок цього можуть характеризуватися болем, в тому числі в ділянці зубів верхньої щелепи. Нерос мандібуляріс, ну ось тут показано, так, особливість проходження нерос мандібуляріс, п'ята пара, третя гілка, ось при проходженні, наприклад, або при блокуванні виходу великого кутнього зуба останнього, в тому числі він може тиснути на нервус мандібуляріс, це може призводити до певних дисфункцій, перш за все, ну і відчуття болю ось в ділянці зубів нижньої щелепи. Тобто все це зараз на високому рівні, в тому числі в Україні, стоматологія для того, щоб повністю це аналізувати. Ну, знову ж таки, як сам проходить нервус мандібуляріс в каналі з нервів мандібуляріс. От, пам'ятаєте, в ділянці лінгуля заходить нервус мандібуляріс, далі через каналіс мандібуляріс і кінцева точка, там, де буде виходити саме нервус менталіс і кінцеві гілки від нервус мандібуляріс. Ось це в ділянці форамен менталі. Ну і ще раз підкреслюю, є plexus dentalis inferior, це зубне сплетення нижнє, відповідно, це гілки від nervus mandibularis, які будуть інервувати зуби нижньої щелепи. Нерві alveolari superiore, відповідно, тут вже до зубів верхньої щелепи також відходять велика кількість нервів, але тут уже не таке проходження, як, наприклад, на нижній щелепі. Так? Дуже часто порівнюють нижню щелепу, це як бетон, а верхня щелепа це все-таки ну, такі більш перфорована структура. Знову ж таки, там поруч розташована і нижня стінка, наприклад, або саме піднебіння, яке є верхня стінка ротової порожнини, нижньою стінкою носової порожнини. Крім того, там розташована верхня щелепна пазуха. Тобто багато таких структур, які мають певні особливості, і це дуже важливий такий момент. Клінічного діагнозу, який при цьому ставиться. Ну, знову ж таки, велика кількість цих нервів, трійчастий нерв, він досить складний, знову ж таки, забудовою. Тут, власне, аналізується і повторюється повністю вся, в тому числі, дихальна система,
м'язова система, всі м'язи, які тут розташовані. Ось, ну і крім того, якщо говорити про трійчастий нерв, то має рухові чутливі ядра, має три гілки. Ну і рухові волокна інервують жувальний, скроневий, бічний, присередній і м'яз, навіть натягувач піднебінної зав'язки, м'яз, натягувач барабанної перетинки, переднє черевце, двочеревцевого м'язу, щелепно-під'язиковий м'яз. Тобто, крім того, крім жувальних м'язів, ще є гілки, які будуть інервуватися з допомогою рухових волокон. До чутливих нервових волокон передається, по чутливих нервових волокнах передається інформація про загальну чутливість від шкіри лиця, слизових оболонок ротової і носової порожнини, конюнктиву ока, зубів, твердої мозкової оболони і передніх двох третіх язика. Тобто є ядра, відповідно, є зони інервації. Не варто плутати з зонами Зельдера, так, і зони інервації, наприклад, трійчастого нерва. Ну, таке зображення тут показано. Невралгія трійчастого нерва або хвороба Фосергіля, або невралгія квінті мінор. Це вже неврологічне захворювання з хронічним характером, уражується трійчастий нерв, що впізнається за характерною симптоматикою болю, з інтенсивністю виявляється в області інервації гілок цього нерва. От, досить така певна картина розповсюдженості. В свою чергу є, як ми вже говорили, трійчастий нерв, три точки, які будуть характеризувати ураження саме черепного нерва. І під час больового нападу хворий зазвичай замовкає, перестає робити будь-які мімічні дії, жувати. При цьому він намагається мінімізувати всі свої дії на обличчі. Ось, ну, певна характеристика того, що відбувається при лікуванні, при характеристики, відповідно, певні операції, це операції Джанета. Ну і сама невралгія трійчастого нерва – це захворювання, що супроводжується сильними болями в половині обличчя. Ці больові відчуття вважаються одним із найбільш болісних. Ну і біль, який від заподіє невралгія трійчастого нерва, мабуть, одна з самих болісних, яка викликається у людини. От, переважно це на половині обличчя. Щодо відвідного нерву, нервус абдуценс. Нервус абдуценс, тут дуже просто, нервус абдуценс інервує мускулюс ректус латераліс. В свою чергу, шоста пара черепних нервів, локалізація ядер – це міст, саме ядро нуклеус нерві абдуценс, вихід з мозку між довгастим мостом і мостом, сулькус бонду бульбопантінеус, вихід з черепа фісура віталіс суперіор і ділянки інервації мускулюс ректус латераліс. Ось, в свою чергу, ось фісура орбіталіс суперіор, так. Ну, ось тут характеристика проходження цього нерва разом із нервус околюмоторіус, нервус абдуценс, нервус трахліаріс через фісура орбіталіс суперіор проходить ділянку очної ямки і нервує мускулюс ректус латераліс, відведення, відповідно, ока назовні буде проводити це. Ураження відвідного нерва порушується відведенням очного яблука назовні, що призводить до збіжної косоокості, може бути двоєння в очах, відповідно. Ну, ось так, містагм виглядає так, мимовільні коливальні рухи очей високої частоти. Крім того, зазвичай розрізняють фізіологічний, патологічний містагм. Ну, взагалі ністагм – це ритмічне посмикування очних яблук. Два компоненти – це швидкий рух в одну сторону і повільне повернення назад. В свою чергу, сьома пара черепних нервів – нервус фаціаліс. Нервус фаціаліс – лицевий нерв. Досить таке характерне описання цієї пари. Локалізація ядер – верхній трикутник ромбоподібної ямки – ядра, соматичне рухове ядро, нуклеус нерві фаціаліс, нуклеус солітарія, щутливе,
і Salivatorius superior вегетативне, саліва слина, так? Вихід з мозку Angulus pontocerebellaris між середньою ніжкою мозочка і оливою, і вихід з черепа – це фарамен стілем остеїдом. Ну ось, в свою чергу, ось тут схематично різні малюнки, які показують саме лицевий нерв. Як ви бачите, є потужна інервація саме м'язів голови, а саме м'язи окружності ока, носа, рота, окружності вуха. Так? Крім того, є інервація і, звичайно, і залоз, в тому числі слинних, і слизової оболонки нотової порожнини також. Канал, лицевий канал, його розміщення біля барабанної порожнини має велике практичне значення внаслідок різних уражень. Так? Щодо гілок, nervus petrosus major або nervus intermedius, ну, досить таки нерідко можна зустріти, що саме сьому пару, що називають nervus intermedius, але за термінологією це nervus facialis, запам'ятайте. Ну, відповідно, petrosus major, ділянки інервації залози сльозової оболонки носа і піднебіння, рішечисті камірок, часто глотки, сльозової залози, хорда тімпані, сльозова оболонка язика, підніжньощелепна, під'язикові слинні залози, ну, знову ж таки, через ганглион субманібуляре, nervus stapedius інервує musculus stapedius і rami musculorum, всі м'язи лиця, платізма, вентер, posterior musculus digastricus і musculus stylohyoideus. Відповідно, ну, як ми вже говорили, що є певна особливість поділу гілок, як їх запам'ятати. Ось, в свою чергу, проходження через форамен ляцерум, фісура Петра Тімпаніка, ось, до гляндула паратідеа, так, тобто це все ділянки інервація гляндула паратідеа, язик почутливих нервових волокна барабанної сторони передається смакова інформація від передніх двох третіх язика. Далі проходження через хорда тімпані до підніжньощелепного вузла, інервація підніжньощелепної під'язикової залози, а також залоз слизової оболонки нижньої половини ротової порожнини. Ось, ну і великий кам'янистий нерв, каналіс птерігоідеус, фосоптерігопалятіна, ну і сльозова залоза гляндула лакрималіс інервується, і залози слизової оболонки носової порожнини і верхньої половини ротової порожнини. Мімічна мускулатура, м'язи вушної ракови, підшкірний м'яз. Ну і крім того, є певні особливості ураження, в свою чергу, і параліч, і так званий параліч Белла, так? 1936 рік шотландський фізіолог Чарльз Белл перше описав ідіопатичну невропатію сьомої пари черепного нерву, це лицевого нерва, параліч Белла. Ось, це неврит лицевого нерва, ідіопатична найпоширеніша форма паралічу лицевого нерва. Крім того, параліч, сьома пара нервів поєднує мозок і шкіри нижньої частини голови, щік і підборіття, тобто місця виходу в тому числі черепних нервів сьомого, так? Люди, в яких один із нервів сьомої пари паралізований, це зазвичай професійні боксери, які можуть мати такі травми, непрофесійні вуличні бійкарі, наприклад, коли розмовляють, можуть рухати тільки однією частиною рота, тією, де нерв ще не погоджується працювати. При цьому ротовий отвір нагадує контури так званої марковинки, ну, тобто, тому цю хворобу або інколи називають синдромом морковки, відповідно, назва використовується медиками, але є не так званим науковим терміном, от, і може характеризуватись відповідно ось таким от такою характеристикою. При захворюваннях периферійної частини нервового лицевого нерву вражуються його відповідно гілки,
рот перетягується в здорову сторону, ну, внаслідок роботи м'язів, так? Ну, ось такі певні характеристики. Класично прохання оскальте зуби, тобто покажіть повноцінні зуби верхньої та нижньої щелепи. У людини це ось такими характеристиками можна описати. Ось. Присінково-завитковий, восьма пара черепних нервів. Запам'ятайте, не акустикус, а вестибулю кохліаріс, перш за все. В свою чергу, вестибулю кохліаріс, нерв, який має локалізація ядер, це рівень моста, проєктується в ареа вестибуляріс, ядра, нуклеї кохліаріс, дорсаліс і вентраліс, дорсаліс, нуклеї вестибуляріс, латераліс, едмедіаліс, едсуперіор, едінферіор, тобто шість разом дорсаліс, вентраліс, латераліс, медіаліс, суперіор, інферіор і кохліаріс, вестибуляріс відповідно. Всі ці ядра, звичайно, будуть чутливими. Позаду моста, спереду оливу вихід із мозку, вихід із черепу через порус акустикус інтернус. В свою чергу, нервус вестибулі кохліаріс є нервус вестибуляріс і нервус кохліаріс. Вестибуляріс від півколових каналів в трьох площинах. Відповідно, ділянки інервації нервус вестибуляріс, рецепторні клітини статокінетичного аналізатора, нервус кохліаріс – це рецепторні клітини слухового аналізатора. Знову ж таки, як завитковий нерв, так і присінковий нерв мають певну свою характеристику. Загалом восьма пара здійснює інервацію двох різних функціональних систем, як ви зрозуміли. Це орган слуху, це завитка і орган рівноваги, це вестибулярний апарат. Відповідно, два нерви, нервус кохліаріс, нервус вестибуляріс. Дослідження слуху у дітей шляхом оцінки рухової реакції на звуковий подразник, так? Ну, тобто можна робити різні рухи рівні, різні звуки, чи дитина повертає очі у відповідному віці, або ж повертає голову. От, переважно треба робити акцент, щоб дитина не бачила джерела звуку, тому що вона може реагувати на рухи певних частин, а не на відповідно, сам звук. Зниження гостроти слуху – гіпоакузія. Втрата – це глухота, сурдітас, ну, сурдоперевод, відповідно, так. Загострення слуху – гіперакузія. Ну, і останнє викликає при ураженні лицевого нерва. Також вище, відповідно, від нього жилок до мускулюс тапідіус. Гіпоакузія, так, втрата слуху, сурдітас, відповідно, загострення слуху, гіперакузія, це несприйнятливість, наприклад, високої частотної звуків, музики і таке інше. Ну і при захворюваннях слухового нерва різної етіології залучають волокна завиткової частини, вражається слух. При порушеннях вестибулярної частини виникає запаморочення, похитування при ходьбі, також нудота. Дев'ята пара черепних нервів – нервус гльософарінгіус. Нервус гльософарінгіус, знову ж таки, це той нерв, який відповідає і за спіч, тобто за мову, так? От, локалізація ядер нижній трикутник ромбоподібної ямки, ядра нуклеус тракт солітарія, це чутливе ядро в січастому уторі формації ретикуляріс, нуклеус амбігус рухове ядро, нуклеус сальваторіус інферіор вегетативне ядро. Вихід з мозку це сулькус ретроолівріус, вихід з черепа форамен югуляре, форамен югуляре, через який відповідно із нервус гльософарінгіус будуть проходити ще і нервус вагус, ну і крім того, ще і відповідно нервус ацесоріус. В свою чергу ось показано форамен югуляре, гілки нервус тімпанікус, рамі тонзіляріс, рамі лінгуаліс, рамос мускуліс стіліфарінгіо і рамі фарінгіаліс, ну відповідними ділянками інервації.
Це від nervus tympanicus, слізова оболонка барабана порожнини слухової труби комірки соскоподібного відроста, рамі танзілярі, слізова оболонка піднебінних мигдаликів і дужок, рамі лінгуалі, слізова оболонка задньої третини язика, ну і рамус мускулі сіліфарінгія через ганглион отікум і рамі фарінгія, це парасимпатичні волокна до гляндула паротіс, слізової оболонки глотки. Ну, якщо говорити про характеристику, знову ж таки, смаків, так, кисло-солодке, солоно-гірке, ну, якщо ви пам'ятаєте, ми вже згадували з вами про такий смак, як умамі. П'ята характеристика, яка зараз досить таки поширена в фастфуді, так, в швидкій їжі. Крім того, ви бачите корінь язика, nervus vagus, відповідно, ділянка середньої частини язика, nervus glossopharyngeus і nervus lingualis від nervus mandibularis буде інервувати також відповідно передню частину язика також. Щодо особливостей самого проходження цього нерва через форамен jugulare, ganglion superior, ganglion inferior, крім того, є ось ця характеристика є і для nervus vagus також, запам'ятайте. Ось, ну, тут певні гілки показані, як вони проходять. Nervus glossopharyngeus, які ділянки будуть інервувати. Ось, знову ж таки, ganglion superior, inferior, вище і нижче розташування форамен jugulare. Ну і тут ви бачите, є відповідно ганглион отікум, далі інервація гляндула паратіда, в свою чергу за допомогою рухових гілок це інервація стіліфарінгіус, ну і м'язів також, які будуть забезпечувати в тому числі і рухи язика. Так, так, дев'ята пара має чотири ядра, як ми вже сказали, нуклеус але цінерея, так, спільне з десятим нервом, забезпечує чутливість гортання трахеї, глотки, піднебіння середнього уха, нуклеус амбігус також спільно з десятим нервом. Nervus vagus інервує м'язи глотки, гортання, надгортанника, м'якого піднебіння. При ураженні будь-якого з ядер або стовбурів саме дев'ятої пари nervus glossopharyngeus спостерігається зниження або випадання глоткового і піднебінного рефлексів, так як розвивається рефлекторна дуга, аферентна частина якої представлена відростками біполярних гангліозних клітин і нейронами nucleus alecinerea. А аферентна нуклеус амбігнус. Двостороннє ураження нуклеус амбігнус порушує ковтання, хворі можуть давитися під час ковтання, наприклад, так. Параліч м'язів надгортанника призводить до потрапляння рідкої їжі в гортанні трахеї, а параліч м'язів м'якого піднебіння до потрапляння рідкої їжі в порожнину носоглотки і носа. Голос набуває гугняного носового відтінку, оскільки звук резонує в носоглотці незакритою піднебінною перетинкою. Тут важливий момент аналізу, чи немає, наприклад, запалення самої слізової оболонки, таке інше. Двостороннє ураження тієї частини nucleus ambiguus, яка дає початок рухових волокон блукаючого нерва, можуть також спостерігатися розлади ковтання, це дисфагія. Параліч м'язів гортані призводить до провисання голосових зв'язок і до афонії. Голос втрачає дзвінкість, стає сиплим, і до ній мова, відповідно, стає зовсім беззвучною. Ну і симптоми, що спостерігаються при ураженні дев'ятої пари черепних нервів, nervus glossopharyngeus, це порушення смаку на задній третині язика, дегенерація привушної залози, анестезія глотки на стороні ураження, зниження глоткового і піднебінного рефлексу на стороні ураження, параліч м'якого піднебіння на стороні ураження, стиснення при ковтанні і носовий відтінок голосу. Щодо характеристики блукаючого нерву, тут варто підкреслити, це найдовший нерв, це той нерв, який доходить аж до черевної
Червонотазової, так званої порожнини, це велика кількість гілок. Відповідно, 10-та пара локалізація ядер, це трикутник блукаючого нерва. В нижній частині ромбоподібної ямки ядра нуклеус амбігус, трактус солітарії, нуклеус дорсаліс нерві ваги, ну і проєктується в тригоном в нерві ваги. Вихід з мозку сулькус ретроаліваріус і вихід з черепа це форамен югуляре разом із нервус вагус через цей отвір, крім того, проходить нервус ацесоріус і нервус глософерінгус, тобто 9, 10, 11 пара разом. В свою чергу, велика кількість гілок, але перш за все варто підкреслити, що за топографією відділяє 4 відділи блукаючого нерва. Це головний відділ ділянці, відповідно, порожнини черепу. Так? Шийний відділ ділянці, відповідно, після виходу через форамен югуляре до ділянки апертура тораці суперіор, грудний відділ ділянці грудної клітки до проходження через діафрагму і нижче діафрагми, це буде черевний відділ, в головному відділі рамос менінгеус, рамос аурикуляріс. Пам'ятаєте, рамос менінгіус, ну, фактично це в кожного спинномозкового нерва і класично варто запам'ятати, що переважна кількість, в тому числі і черепних нервів, будуть рамос менінгіус, це та оболона, яка, що називається рамос рекуренс, так вона повертається і забезпечує інервацію твердої оболони відповідно мозку. Рамос аурикуляріс, шкіра зовнішнього слухового проходу, ми вже говорили, нервус вагус, так, якщо це перша гілка, друга і третя гілки третьої пари, то ця ділянка, це ділянка інервації саме рамус аурикуляріс, шкіра зовнішнього слухового ходу. В шийному відділі гілки рамі фарінгі, разом із нервус глософарінгіус і трункус симпатікус утворює плексус фарінгіус, інервує м'язи звужувачі глотки, верхні і середні м'язи м'якого піднебіння, крім мускулюс тензор велі палятіні, нервус ларінгіус суперіор, рамі кардіації, цервікалі суперіоріс, інферіоріс, створюють серцеве сплетення, слизова оболонка гортані, вище голосової щілини, корінь язика, надгортанник, мускулюс крікотіреїдеус, нижній м'яз звужувач, відповідно, глотки. Ось в грудному відділі гілки для інервації слизової оболонки м'язів гортані, корінь язика, трахеї, глотки, стравоходу, щитоподібної, загрудненної залоз, лімфатичні вузли шиї, серця і середостіння. Це нервус ларінгіус рекуренс, рамі, езофагеї, трахеаріс, ларінгіус інферіор, рамі кардіації, тораціці, утворюють серцеве сплетення. До стінки бронхів і трахеї це рамі бронхіаліс, відповідно утворюється легеневе сплетення і бронхове, і трахейне, і стінка стравоходу рамі езофагії. Тобто це ті гілки, які будуть відходити саме в грудному відділі. В черевному відділі, в свою чергу, це гілки для інервації м'язів слизової оболонки шлунка. Ваготоніки, наприклад, мають потужну гіперсалівацію соляної кислоти. І одне із методів лікувань, довгий час використовування, це відрізання гілок. З одного боку, які будуть інервувати шлунок, ваготомія так звана, для лікування гіперацидного гастриту. Щодо цих м'язової слизової оболонки шлунка, це трункус вагаліс антеріоріс, рамі гастриці антеріоріс і рамі гепатіці. Відповідно до печінки також, так? Трункус вагаліс постеріоріс, рамі гастриці постеріоріс, рамі целіаці і рамі реналіс, селезінка, пішункова залоза, нирки, тонка товста кишка до лівого згину ободової кишки.
Тобто обудову кишку, навіть до лівого звігіну обудової кишки інервує нервус вагус. Ось, ну, тут схематично показано, наприклад, знову ж таки локалізація ганглін superior і inferior, так само, як і в nervus glossopharyngeus. В свою чергу є чітка послідовність проходження всіх відділів nervus vagus, і вони супроводжують, в тому числі, ось тут видно, в грудній частині стравохід, далі переходять до ділянки стравоходу, потім спускається за ходом, в тому числі і аорта абдоміналіс, от, і віддають свої кінцеві гілки. Чотири ядра: нуклеус тракт солітарія, нуклеус аліцинерея, нуклеус амбігус і нуклеус дорсаліс нервів вагі. Тобто десята пара черепних нервів також має гангліон югуляре і гангліон нодозум. От, крім того, сам блукаючий нерв при його ураженні виникає парез м'якого піднебіння, гортані, глотки, симптоми порушення діяльності внутрішніх органів. При двосторонньому ураженні відзначається розлад ковтання, попадання їжі в ніс, носовий відтінок мови, іноді болі в ушній раковині, відповідно, аналізуючи, що там будуть інерватися шкіра. Так, при пошкодженні блукаючого нерва на рівні відходження від нього поворотного нерва настає афонія і утруднення дихання. Ураження серцевих гілок викликає тахікардії, їх подразнення брадикардії. Ну, симптоми: анестезія глотки, гортані, трахеї на ураженій стороні, зниження або випадіння глоткового піднебіння в рефлексію на стороні ураження, односторонній параліч м'якого піднебіння, провисання голосової зв'язки на ураженій стороні, голос хрипкий, гугнявий, з гугнявим відтінком. Тобто досить таки потужна характеристика самої десятої пари. Ну, тут ще часу знадобилося б, напевно, більше, ніж для описання трічастого нерва і лицевого, так? Додатковий нерв, нервус ацесоріус, класично це підняття відповідно ділянки плечового поясу вверх, нервус ацесоріус, локалізація довгастий мозок, шийний відділ спинного мозку, нуклеус амбігус, нуклеус спіналіс нерві ацесорії, сулькус ретроолівріус, вихід з мозку, форамен югуляре разом із 10-ю та 9-ю парою. Ну, гілки рамос екстернус і рамос інтернус. Ця рамос інтернус, вона частково входить до складу нервус вагус. Ділянки інервації: мускулюс трапезіус і мускулюс стерна клеїдо мастоїдіус. От, саме забезпечення функцій цих двох м'язів забезпечує нервус ацесоріус, ось бачите, ну і певна частина гілок, вона також характеризується як склад 10-ї пари черепних нервів також. Рамус інтернус приєднується до блукаючого нерву. Класично нервус ацесоріус має м'язові гілки, це грудинно-ключично-соскоподібний, і трапеція подібний м'яз, відповідно, будуть характеризувати. Щодо функції, нахил голови вбік з поворотом тулуба в протилежну сторону, відведення плеча, акреміальної частини лопатки, відтягування плечового пояса назад, відведення лопатки до хребта. Для дослідження функцій нервус ацесоріус хворому пропонують зробити повороти голови в сторони, знизити плечима, підняти руки вище горизонтальної лінії. І при ураженні ядра, корінця, стовбура нерву розвивається периферійний параліч грудинно-ключично-соскоподібного і трапецієподібного м'язів. Це утруднений поворот голови в здорову сторону, плече на ураженій стороні опущене, лопатки нижнім кутом відходять від хребта, утруднене знизування плечима, обмеження піднімання руків вище горизонтальної лінії. Ось. При ураженні 11-ї пари також звуження очної щілини, енафталь, міоз, так як залучений до формування відповідно
Нервус вагус також, так. І під'язиковий нерв. Нервус гіпогльосус, рухи язика здійснює, так. Локалізація ядер до власний мозок. Нуклеус нерві гіпогльосі, рухове ядро, відповідно, вихід з мозку. Стулькус антеролатераліс. Вихід з черепа, каналіс, нерві гіпогльосі, гілки радікс суперіо з'єднується з радікс інферіо шийного сплетення, творюючи анса цервікаліс. Ділянки інервації, кінцеві гілки до м'язів язика, анса цервікаліс інервує м'язи, що лежать нижче під язикової кістки та мускулюс геніохіоїдум. Знову ж таки, рівень локалізації ядер довгастий мозок, нервус гіпогльосус, ось 12 пара, відповідно будуть характеристика того, що через канал під'язикового нерва потиличної кістки буде проходити, виходити з порожнини черепа і нервують власні м'язи язика. Крім того, несхідна верхня гілка підязикового нерву з'єднується з нижньою гілкою шийного нервового сплетення, утворює шийну петлю анса цервікаліс, і волокна інервують м'язи шиї нижче під'язикової кістки. Це чотири м'язи. Ми при периферійному ураженні нерва виникає парез або параліч відповідної половини язика, спостерігається атрофія м'язів язика, ось тут показано, і при висуванні язик відхиляється у бік паралічу, так як мускулюс геніоглосус з здорової сторони направляє язик вперед і в протилежну сторону. При повному двосторонньому ураженні язика унеможливлюється мова, це анартрія, порушується також жування і ковтання. Відповідно, при ураженні довгастого мозку можливо поєднання ураження ядра 12-ї пари і ядер 9-ї, 10-ї, 11-ї пар черепних нервів, а також пірамідного шляху з розвитком альтернуючих синдромів Авеліса-Шміта. Синдром Авеліса відрізняється від синдрому Джексона приєднанням симптомів нуклеус. Ураження нуклеус амбігус, це 9-10 пара, і синдром Шміта на боці патологічного процесу відзначається симптомом ураження всіх рухових ядер каудальної групи на протилежному боці, це центральна геміплегія. Ось при ураженні 12-ї пари з'являється обмеження рухів язика вперед і відхилення його в сторону, атрофія м'язів, вібрилярні посмикування, болі в коренні язика. Ну,